Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про профілактику харчових отруєнь та гострих кишкових інфекцій під час літнього сезону. В гостях нашої студії головна спеціалістка головного управління Держпродспоживслужби в Дніпропетровській області Маргарита Малишева. Вітаю вас. Вітаю вас. З настанням тепла літнього періоду, зокрема, сконцентровуються так випадки гострих кишкових інфекцій, отруєнь. Тож сьогодні про профілактику та як уберегтися від них. Яка ситуація загалом з харчовими отруєннями та гострими кишковими інфекціями по області нині? Протягом 2023 року вже було виявлено один випадок отруєння дикорослими грибами, коли люди вживали в їжу заморожені гриби, зібрані власноруч ще минулої осені. Також один випадок гострої кишкової інфекції через те, що людина вживала в їжу недоброякісні продукти, придбані на стихійному ринку. Таким найбільш резонансним випадком стався це спалах сальмонельозу, коли постраждало 13 людей, серед них 5 дітей. І ось нещодавно стався випадок гострої кишкової інфекції в організованому дитячому колективі, коли постраждало 4 дітей. Для прикладу хочу зазначити, що минулого року, протягом всього 2022 року, по Дніпропетровській області було зареєстровано 6 спалахів гострих кишкових інфекцій, коли постраждало 62 осіб. І в тому числі 10 випадків отруєння дикорослими грибами, при цьому, що стався один летальний випадок, померла дитина при вживанні дикорослих грибів, і 4 випадки ботулізму. А сальмонельоз саме це в яких продуктах виявлено був? Під час епідеміологічного розслідування спеціалістами Держпродспоживслужби під час лабораторних досліджень було з'ясовано, що збудник сальмонельозу був висіяний у продуктах харчування, які споживалися людьми, і у працівників закладу, які стали носіями цього збудника. Угу. Хочеться дізнатися детальніше про випадки гострих кишкових інфекцій, що стало саме причиною виникнення їх? Ну, от саме ми зараз знову ж таки говоримо про найбільш резонансний випадок – це спалах сальмонельозу, коли постраждало 13 людей через вживання недоброякісної їжі у закладі громадського харчування міста Кам'янського. Це був такий продукт, як суші, і в різний період часу, протягом там декількох днів, люди з симптомами розладу шлунково-кишкового тракту в середній ступені тяжкості потрапили до лікарні, і всі вони пов'язували своє захворювання так зі вживанням суші в одному з закладів громадського харчування. І знову ж таки, під час епідеміологічного розслідування у 2 працівників цього закладу, також під час лабораторних досліджень біоматеріалу, було висіяно збудник сальмонельозу, тобто, але проявів таких симптомів у цих працівників закладу не було, тому вони були безсимптомними носіями, які стали власне джерелом цієї інфекції. Останній випадок, сподіваюся, що останній, так, коли було проведено епідрозслідування у закладі, у організованому закладі дитячому, тобто серед дитячого колективу. Це садочок чи школа? Це дошкільний навчальний заклад, також міста Кам'янського. І у 4 дітей було також проведені лабораторні дослідження, і були прояви симптоми розладу шлунково-кишкового тракту, і у цих 4 дітей було виявлено ротавірусну інфекцію. При цьому додатково було досліджено біоматеріал персоналу закладу, і у одного із працівників цього закладу, а саме у кухаря, також було виявлено ротавірусну інфекцію. Знову ж таки, працівник виявився безсимптомним носієм цієї інфекції, який, ймовірно, став джерелом при певних умовах, так, при певних умовах недотримання санітарно-гігієнічного режиму, протиепідемічного, дезінфекційного режимів. Тобто він, цей працівник, став джерелом інфекції для діток. Тобто, якби не провели дослідження, певні так аналізи, то можливо і не дізнались, бо безсимптомно так було. Звісно, це все. Працівник не знає, він не має ніяких симптомів цієї інфекції, і він навіть сам не розуміє, не що він може бути, не підозрює так, що він може бути джерелом інфекції. І цікаво, як саме Держпродспоживслужба проводила розслідування цих випадків та які заходи застосовувалися, аби не допустити поширення інфекції.
У всіх випадках, коли до Держпродспоживслужби надходять екстрені повідомлення про гостру кишкову інфекцію, про харчове отруєння, спеціалісти Держпродспоживслужби проводять санітарно-епідеміологічне розслідування. Якщо це пов'язано з харчовими продуктами, то додатково проводиться інспектування такого виробництва з харчових продуктів і додатково проводяться лабораторні інструментальні дослідження з навколишнього середовища, тобто з предметів, з інвентарю, який використовується для приготування продукції, води питної, готових харчових продуктів. І в результаті такого санітарно-епідеміологічного дослідження, розслідування, коли було виявлено спалах сальмонельозу в закладі громадського харчування, всі ці заходи були проведені і, знову ж таки, наголошую, що за результатами саме лабораторних досліджень було виявлено, що на предметах, які використовувалися для приготування страв, тобто це певний інвентар, і в готових продуктах було виявлено збудник сальмонельозу. І додатково у працівників закладу. Крім того, під час підрозслідування було виявлено ряд порушень санітарних норм і ряд порушень законодавства у сфері безпечності харчових продуктів. Тому ці всі порушення додатково з лабораторними дослідженнями, так, вони нам дали картинку, чому виникло таке захворювання, чому виникло таке інфекційне захворювання. І ці порушення, які були виявлені, вони сприяли, власне, розповсюдженню, поширенню цієї інфекції. Перш за все, це недотримання особистої гігієни, це, знову ж таки, порушення санітарно-гігієнічного і протиепідемічного режимів. І за результатами всіх цих заходів, які були проведені Держпродспоживслужбою, за результатами лабораторних досліджень, головним управлінням Держпродспоживслужби було винесено рішення щодо припинення такого виробництва на цьому підприємстві, на цьому закладі громадського харчування, до усунення порушень, і винесено припис з певними термінами і заходами щодо усунення певних порушень і заходами щодо, скажімо так, поліпшення умов і дотримання вимог і санітарного законодавства, і законодавства у сфері безпечності харчових продуктів. Крім того, на такого суб'єкта господарювання складено протокол про накладення штрафу, тобто застосовано адмінзаходи, направлено інформацію до поліції, направлено інформацію до органів місцевого самоврядування, тобто за результатами таких заходів. Крім того, у всіх випадках, коли проводиться Держпродспоживслужбою санітарно-епідеміологічне розслідування, ми надаємо інформацію до центрального апарату Держпродспоживслужби України. Наразі стосовно цього спалаху сальмонельозу, звісно, спалах локалізовано, так, всі хворі виписані з одужанням, вогнище, скажімо так, ліквідовано. Але повторна перевірка цього закладу після усунення порушень буде проводитися у червні місяці, це згідно з тими термінами, які були прописані спеціалістами Держпродспоживслужби у приписі. Що стосується останнього випадку ротавірусної інфекції у дитячому організованому колективі, то за результатами підрозслідування також винесено рішення про тимчасове припинення виробництва на даному харчоблоці, тобто, по суті, харчоблок не працює, він зачинений для того, аби провести повністю належні протиепідемічні заходи і заключну дезінфекцію на такому харчоблоці. Поки що цей термін становить 10 днів. У такому випадку діти відвідують заклад не більше ніж 4 години без харчування, тобто якщо працює заклад освіти, дитячий дошкільний заклад, він може працювати за умови, якщо діти перебувають більш ніж 4 години, повинно бути організовано харчування. В даному випадку, оскільки зачинений харчоблок, оскільки не здійснюється харчування, то діти відвідують не більш ніж 4 години цей заклад. Коли вже буде вичерпано термін 10 днів. Так, то буде проведена повторна перевірка такого закладу спеціалістами Держпродспоживслужби, аби встановити якість проведених протиепідемічних заходів і, звісно, усунення порушень. Тобто з цією метою, знову ж таки, було винесено припис спеціалістами Держпродспоживслужби із заходами, які необхідно провести.
Крім того, той працівник, який став носієм інфекції у закладі, його відсторонено від роботи, направлено на лікування, і до того, поки він не отримає позитивного висновку від лікаря, що він може приступити до роботи знову. Ну, от така, такі справи. Uh-huh. А ті випадки, які сталися, поодинокі випадки щодо отруєння дикорослими грибами і одного випадку гострої кишкової інфекції, вони вважаються як випадки, які сталися в домашньому осередку. Тому з цими людьми проведена санітарна профілактична робота щодо заборони вживання в їжу дикорослих грибів і заборони вживання в їжу продукції, придбаної на стихійних ринках. Температура повітря зростає, поступово літній період ось починається. Це велика загроза так для цих харчових отруєнь, для гострих кишкових інфекцій. Які, зокрема, інфекції найчастіше виникають саме в літній період? От ми беремо той же сальмонельоз. Минулого року найчастіше виникали спалахи сальмонельозу саме безпосередньо в літній період. Тобто у результаті спалахів сальмонельозу минулого року було постраждало 29 дорослих і 12 дітей. Ще такі найчастіше бувають захворювання, як дизентерія, знову ж таки ротавірусна інфекція, харчові токсикоінфекції, такі як, наприклад, ботулізм, і ентеровірусні інфекції. Загалом, що таке гостра кишкова інфекція? Це така група захворювань, збудниками яких є бактерії і віруси. Тобто, потрапляючи бактерії і віруси, потрапляючи до шлунково-кишкового тракту, вони провокують таку інтоксикацію, вони провокують блювоту, нудоту, таку симптоматику, так, гостру діарею. Як наслідок, це може бути зневоднення організму, що дуже небезпечно, для, якщо своєчасно не звернутися за медичною допомогою. Всі ці симптоми гострої кишкової інфекції можуть проявлятися у легкій, помірній і тяжкій формах. Це вже в залежності від того, як відреагує організм, чи це дитина, чи це доросла людина. Залежить від того, яку кількість ви споживали недоброякісної їжі, ну і, звісно, від загалом від стану організму, від імунної системи. І нерідко ці прояви гострої кишкової інфекції або харчового отруєння, вони стаються так раптово. І найчастіше вражають людей похилого віку і дітей. Ще хочу зазначити, що збудники кишкових інфекцій, вони дуже є стійкими навколишньому середовищі, вони тривалий час можуть знаходитися в ґрунті, на предметах побуту, в посуді і, звісно, харчових продуктах при недотриманні умов зберігання, при недотриманні термічної обробки, наприклад, так, при технології приготування. І основною такою причиною виникнення цих інфекцій є елементарне недотримання особистої гігієни, знову ж таки, технології приготування страв, умов зберігання. І ці інфекції можуть виникати після того, як ви споживали недоброякісну їжу, вже десь через 2-6 годин після цього споживання. Але необхідно враховувати, що інкубаційний період після споживання недоброякісної їжі може тривати до 7 днів. Тобто правило, симптоми можуть не одразу. Так, як правило, коли, наприклад, в дитячому організованому колективі виникає спалах чи гостра кишкова інфекція, так, ми спостерігаємо за дітьми протягом 7 днів. Тобто наступні діти можуть захворіти так протягом ще 7 днів. Ще раз нагадую, що коли виникає гостра кишкова інфекція, то це, як правило, для всіх гострих кишкових інфекцій харчових отруєнь, це, як правило, однакова симптоматика. Це нудота, блювота, діарея, це може бути підвищення температури, звісно, це слабкість і, як наслідок, зневоднення організму. Найбільш такими вразливими, верніше, найбільшими такими поширювачами інфекційних хвороб, гострих кишкових інфекцій, є люди, які працюють у сфері обслуговування населення. Тобто це люди, які працюють в закладах громадського харчування, в продуктових магазинах, на виробництві, пов'язаному з продуктами харчування. І вони, залишаючись на роботі, так, вони навіть не підозрюють, що можуть бути, наприклад, тими ж безсимптомними носіями. І коли вони торкаються посуду, інвентарю, харчових продуктів, вони, тобто таким чином, так поширюють інфекційне захворювання. Mm-hmm.
І тут, до прикладу, хочу ще раз наголосити, що, наприклад, така смертельна небезпечна захворювання, як ботулізм, тяжка харчова токсикоінфекція, воно виникає, як правило, через вживання домашньої консервації, м'ясної, рибної. Коли власне цей збудник розмножується в закритому середовищі, тобто без доступу кисня, дійсно дуже тяжке захворювання, і навіть якщо вдається людину вилікувати, так, тобто надати невідкладну допомогу, все одно залишаються наслідки. І найчастіше, знову ж таки, коли ми вживаємо продукцію домашнього виготовлення в закритому середовищі, розмножується цей збудник, і найчастіше це отруєння від дикорослих грибів, які законсервовані в домашніх умовах. Тобто ви власне саму цю інфекцію законсервували. Так, ви і так можете отруїтись дикорослими грибами. Знову ж таки, наголошую, це дуже небезпечно вживати їжу дикорослі гриби. Але ще і додатково це може бути ботулізм. Крім того, дуже часто ботулізм виникає при вживанні в'яленої, соленої річкової риби, придбаної знову ж таки на стихійних ринках або в місцях несанкціонованої торгівлі. Ротавірусна інфекція, про яку ми сьогодні говорили, також така свійка інфекція до навколишньому середовищі, і вона дуже тривалий час може зберігати життєдіяльність, знову ж таки, на інвентарю, на предметах побуту, і може бути носієм людина. І ця інфекція знищується, коли ми навіть використовуємо для миття звичайну воду, ця інфекція не знищується. Тобто необхідно використовувати додаткову термічну обробку або кип'ятіння. Дизентерія, звісно, це патогенні бактерії, дизентерійна паличка, яка, тобто її токсин впливає на травлення, знову ж таки, самопочуття. І основною причиною дизентерії це таке захворювання немитих рук, як то кажуть, тобто брудних рук. Основне, необхідно дотримуватись правил особистої гігієни, знову ж таки, промивати овочі, фрукти, дотримуватись, знову ж таки, термічної обробки під час приготування. Сальмонельоз найчастіше протікає у важкій формі, тобто також причиною може стати недотримання особистої гігієни. Можуть бути причиною продукти тваринного походження, м'ясо, молочна продукція, яйця. При належних умовах термічної обробки, при належному дотриманні технології, тобто можна уникнути цього захворювання. Про отруєння грибами, знову ж таки, наголошую, дикорослі гриби ні в якому випадку не можна споживати, прикро, коли через споживання дикорослих грибів гинуть діти. Це не дитяча їжа. І якщо ще раз хочемо нагадати так про профілактику гострих кишкових інфекцій, харчових отруєнь. По-перше, при найменшій підозрі доброякісності харчового продукту ми повинні відмовитися від нього, а надто коли вичерпано термін зберігання такого продукту. Ще раз наголошую, не купувати продукти харчування на стихійних ринках і в місцях несанкціонованої торгівлі. Краще споживати продукти, придбані в стаціонарних торгівельних мережах, на яких є наявне маркування виробниче, яке вам може надати інформацію щодо походження такого продукту, умов і термінів зберігання. Додатково ви можете запросити інформацію щодо походження, безпечності, якості такої продукції, тобто певні супровідні документи у суб'єкта господарювання. Перед тим, як ви збираєтесь приготувати їжу, необхідно суворо дотримуватись правил особистої гігієни, елементарне миття рук, після відвідування туалету, до приготування їжі, таке інше. Під час того, як ви готуєте страви, необхідно суворо дотримуватись технології приготування страв, а надто термічної обробки саме в літній період. Окремо використовувати інвентар для розробки сирої продукції і готової. Не готувати страви з запасом, пам'ятати про те, що швидкопсувні продукти, готові страви можна зберігати без холоду не більше ніж 2 години. І, звісно, коли ви
вже готуєте страви, необхідно ретельно підбирати страви для дітей і не готувати влітку багатокомпонентні страви зрубленого, січеного, вірніше, і м'яса, і риби. Не готувати страви із застосуванням майонезів, соусів, особливо, коли ці багатокомпонентні, наприклад, салати містять і овочі, і м'ясо. Відмовитися від споживання кремових виробів. Таких також багатокомпонентних страв, як... Дотримуємось усіх заходів профілактики, термічної обробки, зберігаємо температурний режим продуктів харчування, бережемо своє здоров'я. Дуже дякую вам, пані Маргарито, за ці цінні поради, вони дуже зараз актуальні, і сподіваємось, глядачам вони будуть дуже корисними. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про профілактику харчових отруєнь та гострих кишкових інфекцій. Під час літнього сезону гостей нашої студії була головна спеціалістка Головного управління Держпродспоживслужби в Дніпропетровській області Маргарита Малишева. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».